Ну, а ось про інші акції, я б назвав би просто це не якісь перформанси, це просто нагадування про те, до чого може призвести отака ось торгова діяльність з агресором. Біля одного із магазинів «Метро» його працівникам тепер нагадуватиме про військові злочини Росії цей кривавий, кривавого кольору напис «Буча». Політолог Микола Давидюк написав це біля однієї з будівель німецької компанії, аби нагадати, не покидаючи ринок Росії, вони фінансують фашистський режим Путіна. Далі пропоную послухати звернення цього політолога. Компанія «Метро» не хоче йти з Росії. Такі компанії, як «Метро», «Ашан», «Неслі», інші компанії, ви фінансуєте геноцид українців путінським режимом тут. Через вас сталася Буча. Через таких, як ви, сталася Ахтирка, Маріуполь, Мелітополь, Ірпінь і безліч українських міст. Те, що ви не хочете закривати свої компанії, що ви платите там мільярди податків на території РФ, за ці гроші вбивають українських дітей.